проблеми з навігацією в ізраїльському аеропорту імені Бен-Гуріона, збої в роботі системи GPS. Багато експертів вважають, що це пов'язано з роботою російських установок радіоелектронної боротьби, які розгорнуті в Сирії. Більше розкаже Антон Горліб. Пілоти скаржаться. Під час заходу на посадку в міжнародний аеропорт Бен-Гуріона відмовляє GPS-навігація. Системи літака отримують помилкові попередження про сторонні об'єкти в повітрі. Це небезпечно. Льотчик може запанікувати і втратити контроль над повітряною машиною. Подібні проблеми також виникали у кіпрському аеропорту Ларнака та на деяких грецьких островах, тобто у Східному Середземномор'ї. Є версія, що це результат хакерської атаки, але деякі експерти вважають інакше. Це результат роботи російської системи радіоелектронної боротьби, розгорнутої у Сирії. 17 вересня минулого року під час чергового нальоту ізраїльських ВПС на Сирію сили протиповітряної оборони цієї країни помилково збили російський літак. Тоді Москва звинуватила у тому, що сталося, Ізраїль. Мовляв, ізраїльські льотчики навмисно підставили Іл-20 під удар сирійської ракети. Але єврейська держава довела, що її літаки в момент відкриття вогню вже заходили на посадку на свою базу. Але російське керівництво вирішило надати арабській країні новітні системи ППО та радіоелектронної боротьби, зокрема комплекси «Краснуха», здатні глушити сигнал навігації. Саме їх робота і привела, на думку експертів, до проблем в близькосхідних аеропортах. Допустим, самоліт йде на посадку, є у нього системи не тільки GPS, але і інертні системи маршрутування і штурмовки. Тому ця система не дуже важна, але коли, допустим, на посадці або на взльоті є якісь помехи, то, звісно, це требує від льотчика якихось нових внимание для каких-то новых систем, я бы не хотел быть в таком самолете, у которого вдруг перестала работать система наведения. Радіус дії «Краснухи» – близько 300 кілометрів. Вона цілком здатна створити перешкоди для багатьох аеропортів в регіоні. Для захисту сирійських баз від ізраїльських атак це не допомогло. Нальоти тривають. ВПС єврейської держави можуть заглушити будь-які з відомих електронних сигналів. Цивільні аеропорти такими засобами не володіють. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».